та складають. Ковдри, керемати, матраци, килимки, подушки і спальники для військових та вимушених переселенців волонтери цього хмельницького центру шиють з клаптів, які швейні цехи викидають на сміття, розповідає керівниця центру Тетяна Панькова. Оце би все було б на смітниках. Наш тірікон мусора, який вже був більше 45 метрів в висоту, і додати до нього ще, це тільки в нас отут, якщо пройтись по місту, скільки у нас зараз швейних мастерських і відходи, яких йдуть, скажімо так, туди. За її словами, у світі така техніка зветься пічворк – пошиття склаптів заради оригінальності. Волонтерки цього центру застосовують таку техніку і вимушено, і свідомо, каже Тетяна. Матеріалів не було. Як то кажуть, склади були закриті, перші подушки були порізані з юбок. Воно, коли передається воєнним, в нас є фотки, де воєнні радіють матрасам як діти і подушкам як діти. Ну, на жаль, були випадки, що вони навіть на палітах спали. За її словами, чого, скільки пошили від початку повномасштабного вторгнення, уже не рахують. На перші тисячі подушок ми перестали їх просто взагалі рахувати. Ну, відшивалися, скажімо так, 3-4 мішка за раз. Приходила дівчатка, які сідали, і буквально день-два відправлявся бус. Великий бус з подушками. Ніхто, в принципі, не був готовий до таких масштабів, як воно зараз. Ніхто не був готовий до того, що в місто поїде поток людей, який нескінченний, і він досі не прекращається. Проїхало більше 300 тисяч людей, і вже коло 50 вже осіло в місті. Тобто їх треба було десь розселити, їм треба було елементарні умови. Люди повигрибали все, що було в домах, до якісь додаткові подушки, ковдри, ну його ж теж не безмежно. Тетяна каже, коли в центр сходяться волонтери, тут голці ніде впасти. Хтось кроїть, інші шиють, ріжуть тканинні обрізки на смужки, плетуть килимки й керемати. Водночас, розповідає керівниця центру, тут працювала й сотня жінок. Беруть волонтерки роботи й додому. Тетяна розповідає, до війни в цьому центрі навчала бажаючих, як вдихнути друге життя в улюблені речі, оздобивши їх власноруч малюнком, вишивкою чи аплікацією. Тетяна каже, цей екопроєкт на часі і зараз і не втратить актуальності в майбутньому. Зараз пріоритети в людей змінили. Почалася війна, люди, які тікали, що можна було вмістити в рюкзачок, який брався з собою. Із її слів, волонтери шитимуть потрібні військовим і переселенцям речі доти, доки їх замовлятимуть. А поки, каже Тетяна, волонтерки заледве встигають виконувати замовлення. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.